Україна може впевнено покластися на солідарність і підтримку Данії, заявила королева Маргарета II на зустрічі з президентом України Петром Порошенком. Ситуація на Донбасі і імплементація Мінських угод – головні теми зустрічі. Обговорили загострення в зоні АТО, а також політику санкцій проти Росії. Порошенко подякував колегам за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України і відзначив активну роботу делегації Данії в Парламентській асамблеї ОБСЄ та Раді Європи. Мені приємно, що Данія є однією з основних країн, яка бореться за продовження санкцій проти країни-агресора, проти Російської Федерації. Координації з нами допомагає нам ратифікувати і завершити ратифікацію угоди про асоціацію. Я сподіваюся, що за лічені тижні Сенат Нідерландів після референдуму вже проголосує, ми про все домовилися, за завершення процесу ратифікації. 5 реформ на цей рік прем'єр-міністр України Володимир Гройсман закликав розпочати роботу над програмами. Йдеться про приватизацію, запуск ринку землі, пенсійну реформу, також медицини та освіти. Гройсман запевняє, уряд знає, як втілити зміни. Ці реформи вплинуть позитивно на економічний ріст, а нам треба добитись не менше 4-5% зростання ВВП, а це серйозна фундаментальна робота. І я вважаю розвиток українського фермерства і продаж неефективних майна держави – це буде серйозний економічний внесок в економічне зростання. Кабмін ухвалив пакет законопроєктів щодо реформування системи охорони здоров'я. Документи передадуть на розгляд парламенту. У пакеті 5 принципових змін. Ключовий – про державні фінансові гарантії. Йдеться про медичні послуги та препарати. Глава відомства Уляна Супрун упевнена, зміни забезпечать гідну зарплату медпрацівникам і перехід на міжнародні медичні протоколи лікування. Перше – це є подання гарантованого пакету медичних послуг і лікарських засобів, які щорічно можна покриватися державними коштами. Друге, всі виплати стануть персоналізованими. Вони кошти будуть йти за пацієнтом, там, де пацієнт вибирає, де він хоче лікуватися, чи це є на первинній ланці, чи це є на вторинній ланці в лікарні. Третє, ми переходимо на міжнародні медичні протоколи лікування і діагностики. Це є гарантія якості. МЗС України вимагає від Росії скасування військового призову кримчан. Москва порушує Женевську конвенцію. Про це заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця написав у Твіттері. Київ вимагає повного дотримання російською стороною міжнародних зобов'язань. Напередодні міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу повідомив, жителі півострова у весняний призов проходитимуть військову службу у всіх регіонах Росії. Загальна кількість кримських призовників – 4800 людей. Соте засідання 5 квітня відбулося чергове судове засідання у справі заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахмета Чийгоза. Повідомив голова Центрального виконавчого комітету Курултаю кримських татар Заїр Смідляєв. 29 січня 2015 року Чийгоза затримали в Криму. Російські спецслужби звинувачують його в організації участі в масових заворушеннях у лютому 2014-го. Правозахисники наголошують, справа юридично не обґрунтована. Це інструмент політичного переслідування Кремля. В Україну надійшов четвертий транш МВФ на 1 мільярд доларів. Гроші на рахунках НБУ. Про це повідомив міністр фінансів Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Таким чином міжнародні резерви Нацбанку зросли до 16 мільярдів 100 мільйонів доларів. 7 квітня в Києві покажуть перший український науково-фантастичний трилер «Мислителі». Актори знімалися безоплатно, підкреслив режисер картини Вінсент Ментель. Зйомки тривали 35 днів. Після презентації стрічки в Києві «Мислителі» вийдуть у прокат і в інших областях України.